Вадим Денисенко з нами на зв'язку, керівник Українського інституту майбутнього. Пане Вадиме, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Не знаю, чи бачили ви ось ці останні зведення і повідомлення від наших іноземних аналітиків. Від іноземних аналітиків, зокрема від Інституту вивчення війни, вони говорять про те, що пробує, Путін намагається щось зробити, але, вочевидь, не вдається той наступ, який він запланував. Що ви скажете з цього приводу і чи розділяєте ви думку, що цей наступ він досягає кульмінації вже в Україні? Ну, дивіться, в принципі, на відрізка фронту, де зараз йдуть найзапекліші бої, це у нас на увазі Бахмут, Вугледар, Кремінна, Сватове, Авдіївка, зосереджено приблизно 100 тисяч російських військовослужбовців. Ще приблизно 200 знаходиться на території України. Для чого їх тримає Путін, в принципі, поки що сказати складно. Чи то це буде для того, щоб зробити спробу іще одного контрнаступу, чи навпаки, для того, щоб не дати Україні зробити великий контрнаступ і зритися в глухій обороні на відповідних ділянках фронту. Тому чи буде це російський контрнаступ, чи ні, ну тут повинні все-таки говорити більш військові фахівці, але точно можна сказати, що в резервах іще є приблизно 200 тисяч російських військовослужбовців, які не задіяні зараз в гарячих, ну, в найгарячіших точках на лінії фронту. І найближчим часом ці 200 тисяч можуть прибути до України, чи там все ж таки не готові? Вони знаходяться на території України. Вони знаходяться на території України. Там плюс росіяни починають велику кампанію по набору 400 тисяч контрактників. Тобто вже зараз можемо говорити, що зараз закінчується, точніше, виходять на дембель строковики, їх зараз масово пробують змушувати переходити на контракт. І точно так же в цілому ряді регіонів фіксують росіяни самі інформацію про те, що добровольно принудительно змушують людей підписувати контракти. Просто людей викликають воєнкомати і говорять, ну все, в тебе є два варіанти. Або ти підписуєш контракт, або в тебе виникають проблеми. А як ви розділяєте таку думку про те, що Росія може продовжувати війну в Україні максимум до кінця 2024 року і воювати довше, у неї не вистачить сил? Виходимо на те, що знову ми чуємо якісь дати, якісь конкретні проміжки часові, до якого часу Росія може воювати в Україні. Наскільки доречними є такі заяви і які є тому, ну, якби підґрунтя для того, щоб робити такі висновки, як вважаєте? Знаєте, кінець 2024 року – це настільки далека дата, що ну, це має пройти ще рік і 9 місяців. Єдине, що ми можемо точно говорити, це те, якщо справді ситуація в економіці російській і з нафтові санкції будуть рухатись в тому напрямку, в якому вони рухаються зараз, на кінець 2023 року російський бюджет матиме справді серйозні проблеми. А в 2024 році, якщо знову ж таки повторюся, якщо все йде так, як воно йде зараз, перші 2,5 місяці 2023 року, то на кінець року справді у них фактично не буде резервів, ну, мається на увазі фонду резервного благосостояння, в достатніх кількостях для того, щоб покривати всі дефіцити бюджету. Але говорити про те, що буде в 31 грудня 2024 року, ну, я, чесно кажучи, не готовий. Можу сказати тільки про кінець 2023. Зрозуміло. Давайте поговоримо про ядерні погрози, які пролунали цими вихідними. Президент Росії, нагадаю нашим глядачам, заявив, що Росія має намір розмістити на території Білорусі тактичну ядерну зброю. Начебто він вже домовився про це із президентом Білорусі, з Олександром Лукашенко. Натомість Україна зараз вимагає скликати позачергове засідання Ради безпеки ООН у зв'язку з цією заявою. І чекає, власне, Київ ефективних дій щодо протидії ядерному шантажу Кремля. Як ви вважаєте, навіщо була зроблена ця заява? Це перше питання. І друге, чи буде збиратися ось це засідання, яке ми скликаємо і просимо, щоб воно відбулося, і як воно може вплинути на Російську Федерацію? Ну, я почну з другого. Воно ніяк не вплине на Російську Федерацію, крім того, що в черговий раз будуть зроблені певні заяви на Генасамблею ООН. Але якщо говорити про те, що відбулося в п'ятницю, коли Путін заявив про те, що він розміщує ядерну зброю на території Білорусі, перше, що потрібно почати, це те, що він не передає Білорусі зброю, а розміщує свою ядерну базу.
В принципі, він спробував таким чином підняти ставки. Підняти ставки він чекав, що після цього і США, і європейці почнуть робити перелякані заяви і говорити про те, що треба сідати за стіл переговорів з Путіним. Натомість він отримав прямо протилежне, то зробив дуже м'яку заяву про те, що вони слідкують за цим і не бачать поки що того, що Путін збирається застосовувати цю зброю. А ряд європейських лідерів підтвердили своє бажання поїхати до Пекіна. Вони заявляли про те, що вони планують їхати в Пекін до того, а після цього ще раз підтвердили. Чому? Тому що всі прекрасно розуміють, що тепер питаннями зовнішньої політики Путіна де-факто управляє Пекін. І де-факто може розгулювати, допомагати Пекіну. Тобто таким чином Путін не себе підсилив, а навпаки послабив себе і ще більше в очах міжнародної спільноти перетворив себе на такого собі васала Сі Цзіньпіна. Давайте ще нагадаємо, що попередньо Сі Цзіньпін зустрічався з Путіним, так, нашим глядачам, хто забув. І вочевидь, ось ця заява пролунала не випадково саме після зустрічі Пекіна та Москви. Ну, ми не можемо тут напряму сказати, випадково чи не випадково. Але факт залишається фактом того, що фактично всі розуміють, що утихомирювати Путіна, заспокоювати його на цей момент може тільки Сі Цзіньпін. А що з Білоруссю тепер? Ну, якось країни ж мають відреагувати світу і на те, що Білорусь, власне, приймає такі серйозні пропозиції від Путіна, чи збирається приймати, чи буде приймати. От як на Білорусь можна вплинути? Я думаю, що ніяк на цей момент. Тобто, в принципі, єдине, що продовжувати санкційну політику. Тобто, треба збільшувати санкційний тиск на Білорусь. Але ми повинні також розуміти, що створення ядерної бази на території Білорусі і ще більше прив'язує Білорусь до Москви. Тобто, в даному випадку Лукашенка ще більше, і навіть після смерті Лукашенка, просто так викинути ядерну базу із території Білорусі буде достатньо складно. Тому тут є ще цей аспект, про який теж не можна забувати. Мабуть, ви бачили інформацію про те, що кількість російських військовослужбовців на території Білорусі останніми днями зменшується. Про це говорить наша прикордонна служба. І зменшилась вона приблизно до 4 тисяч осіб. Це, вочевидь, ті російські військові, які стояли там в Білорусі. Ну, так припускають деякі аналітики, експерти, що, вочевидь, вони поїхали в Україну там на певні точки, на певні напрямки. Як вважаєте, чому кількість російських військовослужбовців на території Білорусі зменшується зараз? Ну, в принципі, частина їх проходила навчання безпосередньо в білоруських тренінгових центрах. І тому можемо говорити про те, що після певного навчання їх відправляють на територію України, чи то в бойові точки, чи то в гарячі точки, чи то в якісь інші місця, але відправляють на територію України. Зараз починається новий набір контрактників, і я думаю, що найближчим часом ми знову будемо спостерігати перекидання достатньо великої кількості білоруських військ, російських військ на території Білорусі, тому що, знову ж таки, тренінгових центрів в Росії не вистачає, і, очевидно, їх будуть направляти знову на навчання до Білорусі. Чому зараз їх кількість зменшується і там доходить, зменшується до 4 тисяч? Поки Лукашенко не дав добро на вступ білоруської армії до цієї війни, доти говорити про те, що зі сторони Білорусі нам щось загрожує, в принципі, неправильно. Тому росіяни просто використовують Білорусь як місце для, перш за все, навчання. І з іншої сторони, це, на жаль, завдяки аеродромам і літакам, в принципі, для аеророзвідки на території України. Давайте ще обговоримо історію, яка одну розмову, яка поширилася в соцмережах цими вихідними. Це розмова між російським бізнесменом Фархадом Ахмедовим і російським продюсером Йосипом Пригожиним. Спершу думали, що це один інший Пригожин, виявилось, не той. От вони активно критикують Путіна, активно критикують його дії, війну в Україні. Ахмедов називає там Путіна сатаною, ну а Пригожин говорить про те, що саме Путін, мається на увазі, поховав російський народ. Як вважаєте, чи справжньою, власне, була ця розмова, бо Пригожин потім пояснив, він говорив, що це якісь там нейросистеми чи щось таке, значить, це не він говорив, він до цього не причетний, все це якісь шпіони. Як ви вважаєте, чи була ця справді розмова і чи дійсно ось так от приховано по телефону між собою росіяни, не останні люди в цій країні, називають Путіна сатаною і говорять, що він, власне, хоронить Російську Федерацію?
Ну, я впевнений, що це реальна розмова. Нейромережі не можуть поки що настільки вправно вставляти нецензурну лексику, щоб робити це якісно. Тобто, в принципі, вони можуть підробляти голос, але вони ще не навчилися правильно вставляти матюки. Але якщо говорити більш глобально, в принципі, можемо чітко сказати, що саме так мислить велика кількість, як мінімум, для так званого вищого середнього класу Російської Федерації. Тобто, фактично, всі вони розуміють, що вони рухаються не туди, вони рухаються не в тому напрямку, але і що вони йдуть як на заклання, але з цим зробити вони нічого не можуть. Тому, в принципі, російська еліта 100% думає саме так і 100% говорить саме про це. Ну да, потім ще пішли розмови про те, що вчора я бачила в телеграм-каналах. Вони говорять, що тепер будуть, карати цього Пригожина, російського продюсера, що тепер поїдуть. Не буде це нічого. Якщо покарати, це визнати, що в принципі, перше, це правда, друге, це визнати, що от велика частина еліти саме так мислить. От це не в силі Путіна. Його, в принципі, Валерій, я думаю, що відлучить від певних фінансових державних, можливо, десь скасують якісь ці концерти, але в цілому нічого особливого з ними не станеться. Ну, знаєте, Вадима, а мені здається, що навпаки, якщо зараз Пригожин цей влаштує там серію концертів на підтримку їхньої спеціальної, як вони говорять, воєнної операції, то вочевидь це теж буде така собі покарання, так? І Путін скаже, тепер давайте відспівуйте, все, що ви там наговорили. Може бути так, але я маю на увазі в прямому значенні репресій проти нього не буде. Ну, зрозуміло. Та і проти кого вони там будуть. Інше, повертаємось до України. 29 числа це буде останній день, спливає термін оренди московським патріархатом Києво-Печерської лаври певних осередків. Там, як ви вважаєте, чи підуть звідти, ці всі ченці-монахи, чи будуть скандали, чи будуть вони ходити на Банкову, збиратися там, вимагати щось у Зеленського. Як, власне, поставити крапку нарешті в цій історії? І, можливо, вона буде поставлена цього тижня, щоб ми вже в наших ефірах не обговорювали діяльність російської церкви в Україні. Ну, дивіться, я схиляюсь до думки, що росіяни вийдуть із лаври, вони зроблять якісь там ритуальні жести, підуть на Банкову і ще якісь там дурниці будуть робити. Але в цілому вони зроблять жест доброї волі. Символічно, що 29 числа саме минулого року росіяни вперше заявили про жест доброї волі. Тобто вперше прозвучала фраза «жест доброї волі». От зараз у них буде жест доброї волі. Але, з моєї точки зору, є більша проблема, значно глобальніша, в тому, що за лаврою, в принципі, ми не помічаємо, що ніде ніяких процесів по підтримці приходів з УПЦ в ПЦУ немає. Тобто ми бачимо перед собою правильну, розумну, дуже потрібну для нас телевізійну картинку із вигнанням московських попів із лаври, але в той же час по всій країні поки що з того, що я бачу, з того, що я чую на місцях, достатньо багато зараз їжу, фактично процес, можна сказати, навіть багато що гальмується, і в тому числі не без участі місцевих органів влади. Тому, власне кажучи, крім лаври, нам потрібно вже зараз говорити про всю країну і про те, що на одній лаврі світ не зупиняється. Тому що, лавра – це символ, але якщо навколо, в тому ж самому Києві, зберігається 100 храмів Московського патріархата, в принципі, це і люди навіть хочуть перейти, громади хочуть перейти, але воно штучно гальмується, напевно, це все ж таки неправильно. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Побачимось наступними днями. Можливо, знову будемо обговорювати цю тему, якщо доведеться. Дякую, Вадим Денисенко був з нами на зв'язку, керівник Українського інституту майбутнього. І додам, що в Києво-Печерській лаврі зараз перебуває від 100 до 200 ченців, священнослужителів Московського патріархату. І от як з'ясувалося, з них лише 15% готові приєднатися до Української православної церкви. Слідкуємо за цією